Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гарещук. Сьогодні православні християни відзначають День архістратига Михаїла, якого церква ставить на чолі небесного війська. Вважається, що Михаїл в свій час виступив у бій з сатаною і переміг його. І з того часу Михаїл став охоронцем всіх християн. Дуже хочу вірити в те, що святий Михаїл сьогодні оберігає не тільки нас з вами, але і наших військових, і допомагає їм боротися із земним сатаною. Отже, це так за релігійним календарем. А за світським календарем сьогодні День гідності та свободи, який об'єднав дві доленосні події, які відбулися в Україні у 2004-му, 2013-му, 2014-му роках. І саме про це ми сьогодні будемо спілкуватися в нашій передачі. Не забувайте, шановні глядачі, що у нас з вами прямий зв'язок, отже, телефонуйте, спілкуйтеся з нашими гостями, задавайте їм запитання і наразі висловлюйте свої якісь думки. Ну, а в нас в студії сьогодні Михайло Королик, заступник керівника штабу спротиву, активний учасник Революції Гідності, а також Ростислав Микитюк, голос івано-франківських майданів 2004, 13, 14 років. Я щиро вас вітаю. Ну, а пана Михайла, звичайно, мушу привітати з ним ангела. Кажуть, що ім'я, воно якось має вплив на характер людини. Отже, якщо архістратиг Михаїл був такий сильний духом і міг боротися зі злом, і так сподіваюся, що вам це теж все притаманно, і теж ви частіше буваєте переможцем, аніж переможеним. Ви знаєте, мене не дивує те, що українці мають таку велику потяг такий, так, до свободи, до незалежності. Мені здається, що ми ще не народжуємося, а цей дух уже десь витає. Але мене дивує те, що ми зуміли і вміємо, бо завжди про українця кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Українці такі індивідуалісти. Я перепрошую, кажуть трохи не так, то так вже тепер говорять. Моя хата з краю, перший ворога зустрічає. Ага, бачите, це такі... Так буде краще. Отак краще. Так буде краще. Тому оце, напевно, вірно, тому що мене теж завжди дивувало, думаю, дивіться, кожного разу, коли відбувалися Майдани, і зрештою, коли починалася війна, з перших же днів українців, їх ніхто не згуртовував. Вони самі вміють згуртуватися і вміють, як кажуть, розкласти по поличках і чітко воювати. Пане Михайле, ви були заступником керівнику штабу, який у нас відбувався тут, не загальноукраїнський, а в Івано-Франківській. Ви пам'ятаєте ці перші дні, коли це все починалося? Звичайно, пам'ятаю. Я пам'ятаю два майдани, тому що першим я був студентом першого курсу, і ми поїхали з друзями, були в Одеську область, там відбувалося спостереження за виборами. І якщо говорити про помаранчеву революцію, перед нами стояв вибір, до нас, що тоді на той час народний депутат і каже, є потреба їхати до столиці, але комусь страшно, ви не їдьте до столиці, ви повертаєтеся до Франківська, а хто вважає, що готовий далі продовжити боротьбу, їдьте до Києва. Таким чином, значна частина людей поїхала до столиці, і помаранчу революцію майже всю фактично я був столицею України. Стосовно Революції Гідності, я як сьогодні пам'ятаю, знову ж таки, на Михайла все починається розгортатися. У Франківську у нас зібралося десь було, не знаю, до 30 людей, напевне, з різних середовищ, оточень, але це все активні мешканці міста. Серед тих людей велика кількість зараз воює на війні на сході України, фактично бере участь в бойових діях. І я пригадую, що знову ж таки все починалося з невеликої кількості людей. Але тут, як знаєте, маленького вогника сталося велике полум'я. І так як вони події розгорталися, спочатку там все одно переважала кількість студентів рівно до тих подій, які відбулися в Києві, до побиття. Коли відбулося побиття, тоді спалахнула вся держава. Я просто пригадую хронологію подій, як вони відбувалися. Ну і далі налагодилась робота. Коли вже відбулося побиття, зовсім під іншим кутом до цього почала ставитися вся громада нашої області. Ну а ми тоді, як сьогодні пам'ятаю, зібралися в обласній раді на 5-му поверсі, 500-му кабінеті, там такий великий зал є, і думали, як рухатися далі, що робити. Багато нас тоді прийшло, ну але значно менша кількість залишилася людей, які готові були брати на себе відповідальність і конкретно робити ту чи іншу роботу. А це організація у Франківську для мобілізації людей і для того, щоб доносити до людей позицію нашого штабу спротиву. А основна діяльність нашого штабу полягала в тому, щоб
концентрувати людей і збирати до столиці України. Бо якщо столиці України не було би тих людей, які протестують, само собою, що революція би захлинулася і закінчилася. Тому я вважаю, що ми свою чергу робили великий об'єм роботи, яка призвела до нашої спільної перемоги. Але, на жаль, перемога пішла важким шляхом, тому що на Революції Гідності загинули наші особисті друзі, яких ми поховали, і дуже прикро, що з цього розпочалися всі ті події, які розпочалися. Але як наслідок чого це все є? Ви бачите, що Російська імперія зла, вона нас не відпускала. Тут не треба ж навіть довго глиблюватися, чому сталася революція. Все зрозуміло. Українці обрали собі європейський шлях. Українці хотіли подальше піти від того азіатського мислення, яке є в Росії. І Росія зрозуміла, що якщо ми вибрали такий шлях, у них немає жодних шансів боротися далі в тому напрямку, в якому вони борються, тому вони вирішили піти до нас збройним шляхом. Гібридна війна, яку нам нав'язала Росія у 2014 році, тільки є наслідком того, що вони зрозуміли, що Україна від них відривається. І буквально ще декілька слів вам скажу. Передумови самої революції. Янукович був величезним, найбільшим злом як президент України через те, що його міністри, а саме міністр оборони Лебедєв, якщо я не помиляюся, це були громадяни Російської Федерації, які добивали, донищували нашу українську армію. Тобто, насправді, я думаю, що вони нас готували до повного поглинання Росії. Єдине, що щось пішло не по їхньому сценарію. Вони не врахували один фактор. Україна не Росія. Українці – це люди, які готові боротися. Ну, як ви кажете правильно, ми як бджілки. Ми зразу налагодили дуже багато роботи. Той привозить дрова, той займається відправленням людей до Києва, той шукає, інший шукає автобуси. Я би зараз хотів буквально задати ще кількох людей, моїх друзів, Богдана Досюка, Руслана Проня. Це хлопці, які займалися відправленням людей до Києва. Іван Маркута свого часу, якийсь певний період цим займався. Василь Попович у нас був керівником штабу спротиву, який фактично взяв на себе всю відповідальність за те, що відбувається, бо за його підписом там йшла інформація про наші протести, інші речі, само собою, що не можна не згадати. І інші люди. Також був створений ще молодіжний потім штаб спротиву, який очолила Наталя Сербен, там що був Максим Кіцюк та багато інших активних студентів. Це люди, фактично, які, ви розумієте, часи Януковича, розуміли всі про те, що можуть бути серйозні наслідки, але люди, які не хотіли жити в країні під гнітом, не розуміючи, а як далі буде розвиватися Україна. Тому я вважаю, що на той момент це був доволі великий подвиг. Пане Ростиславе, ви знаєте, незважаючи на те, що ми знаємо і ми переконані в цьому, що це українці зробили ці дві революції, у дуже багатьох людей ще залишається думка, що ця революція одна і друга нав'язана нам з далекого закордону, саме за їхні гроші це все зроблено. Як ваш погляд на це все? Я би ще хотів до всіх привітати сьогодні нашу телебачення Галичиня, Міжнародним днем телебачення. Так що вітаю вас. І, ви знаєте, думка може бути в кожного різна і кожного це. Але те, що робили це українці, і ми, українці, збирали тут на Майдані гроші на революцію, і в нас стояло, і кожен день люди приходили, віддавали свої останні гроші. Не за які гроші американські духа українського не піднімеш і не купиш. Українці ні за які гроші. Тому що там, ми, може, бачили, коли в Києві на Майдані жіночки в норкових шубах, в хороших, приїжджали на хороших дорогих машинах і нарізали ковбасу, роздавали канапки нашим захисникам на самому київському. Те саме робилося і у нас. Люди різної категорії приходили на Майдан, і коли вже Майдан перемістився з Вічового Майдану під наш тут на площу перед Білим будинком, то на кухні працювали люди різного і статків, і різної класу. Тобто ніхто не цей. Тобто це за американські і чи англійські, чи якісь гроші іноземні це не купиш. Патріотизм, якщо він є, то він є. Він є в серці, він є в душі. І завжди було, я хотів би доповнити ще Михайла. Це
От перші дні Майдану – це був студентський Майдан, це був Євромайдан, це ми пішли студенти, ми хочемо жити в Європі, в нас пісні появлялися, Україна – це Європа, і ми співали, тоді ми… Тоді при, це ви вже кажете про Майдан Гідності, про Майдан Гідності, але Майдан, який почався якраз 21 числа, це був такий Майдан, ще веселий, ми піднімали студентів, ми ходили від інституту до інституту, закликали виходити студентів. Така романтика. Я пам'ятаю, ще це романтичний. То тільки пізніше вже ніби як звертався Майдан, уже все і в Києві ніби звертався, і все. Ми тут запускали кульки, Янукович лети, геть, червону кулю йому там виділили. Я це пам'ятаю, але коли вже почалася оце побиття студентів на Київському Майдані, і після того першого числа вийшов мільйон людей на Київський Майдан, то 2 грудня ми зібралися всі біля облдержадміністрації, провели сесію обласної ради. Я, чесно кажучи, мені доручили вести оцей Майдан, і це було вести сесію. Я кажу, я не є голова ради, як можу, ти надай голові ради слово, покійному пану Василю, і я йому надав слово, і тоді він вже провів сесію, і та сесія біля Білого будинку, якраз сесія обласної ради визначила політику нашого Майдану, і в дійсності готувати треба було кожен Майдан, ну, особливо, не знав, що тебе чекає сьогодні, що, скільки людей прийде. Кожен, щоб цей Майдан в неділю, наприклад, починався, ми кожен Майдан починалися з молитви. Але ви його об'єднували? Ми його об'єднували. Ви знаєте, Михайло сказав, що наше основне це було відправити, наше основне ще було підняти дух тут і, знаючи, що наші хлопці є в Києві, підняти дух їм, що за ними стоїть ще армія людей, яка готова їх замінити, коли треба поїхати на Майдан. Тобто, це також було наше завдання, тобто, піднімати дух, і щоб це не казали, а, це тільки в Києві зібралася групка, як говорили тоді прибічники Януковича. І тоді назвав тільки одного міністра, це міністра військового Лебедєва, а в нас був і керівник СБУ, росіянин. У нас Захарченко, керівник МВС, але він зараз де? В Росії. Тобто вони всі тоді працювали на Росію, придавити, задавити, і тоді вже Росія їздила сюди своїх, цей, радитися, радити як, задушити цей Майдан. Ну, дух українця не купиш ні за які іноземні гроші. Ми за свої гроші, за свою волю, за свою гідність можемо постояти без грошей. Ми це зробили тоді, так? Так. Скільки пішло енергії, сил, здоров'я і життів. Але разом з тим прийшли дуже великі розчарування. Як після першої революції, так і після другої. Чому ці розчарування прийшли? Ну, напевно, в першу чергу не треба зачаровуватися, бо не було потім так боляче. Мені дуже було боляче після революції помаранчевої, бо я романтично підходив, в принципі, до другої революції, але саме в помаранчевій, будучи ще студентом, от мені здавалося, що українська держава зміниться, і так, як є, більше бути не може. Ну, але об'єктивно є ті фактори, що так, за один день все змінитися не може. На Майдані було багато людей, але не вся країна. Так само на Революції Гідності. Нас було мільйони, але ж не вся країна. І розумієте, якщо б дійсно кожен перейнявся не тільки в той день, коли були розстріли, які потрясли всю країну. Ми поховали наших друзів і здавалося б, що ну все, точка неповернення. Країна так жити більше не буде, як жила до революції. Але ви самі розумієте, як воно відбувається. Потихеньку біль вщухає, хоч в рідних, я думаю, він ніколи не згасне. Потихеньку, ті всі зміни, яких би хотілося досягнути, вони десь відкладалися в іншу, трошки в бік. Але поруч з цим ми отримали з вами можливість відвідувати Європу. Ми почали в цьому напрямку активно рухатися. Я вважаю, що саме якраз Революції Гідності і людей, українців, завдяки яким відбулася революція, завдяки якраз тому, що люди щиро вийшли на революцію, ми отримали можливість подорожувати по цілому світу. До революції без візи ми кудись могли поїхати? Ми могли реально по своєму паспорту кудись поїхати? Та не зовсім.
А відбулася революція, і крок за кроком нас по-іншому почали сприймати. З нами почали в світі більше рахуватися, до нас почали прислухатися. Відповідно, зрушення почали відбуватися. Але ці зрушення не є такі миттєві, як би хотілося. Для того, щоб відбулися зрушення, то, як на мене, нам ще є куди рости і багато над чим працювати. Країна має приймати ті зміни. Ну, давайте будемо чесні. Кожен з нас має також змінюватися. Коли ми хочемо, щоб суди були рівні перед усіма, то ми маємо не тільки хотіти, а й робити все для цього. Тобто в Україні ще є, як мінімум, потреба велика в судовій реформі. Має бути якість надання послуг у сфері охорони здоров'я. Має бути хороше пенсійне забезпечення. Над цим ще треба дуже багато працювати. Але само собою, в першу чергу, має бути велика довіра до правоохоронних органів. Бо тому що коли ти умовно переживаєш, а чи завтра ми потрапимо в суд з якимось там високопоставленим чоловіком чи заможним, чи буде в нас шанси в суді, то це є проблема. Революція гідності тому і називається гідності, що ми виходили за нашу гідність, за те, щоб кожен українець почував себе людиною в нашій державі, а не мав бажання мігрувати. Я вважаю, що і так відбулося велика кількість змін. Українці вже не ті, якими були раніше. Знову ж таки, я нікого не звинувачую. Ви ж прекрасно розумієте, до розпаду Союзу українці жили під гнітом Росії. Багато хто мав страх, багато кого з родин було виселені. От моєї дружини родина була виселена, її бабуся була виселена на заслання. Сестра її померла, тому що тікаючи з того вагона, вона, на жаль, не дожила. Брати її були, вони були в УПА, відповідно, когось було закатовано вбито, інші підірвалися. Доволі трагічна історія. Це історія однієї сім'ї, але це практично в кожній родині щось схоже відбувалося. Відповідно, люди, які пережили всі ті потрясіння, які не пережили, їм було доволі важко далі продовжити боротьбу, бо ви уявляєте, вони мріяли про незалежну Україну, так? Наші воїни УПА, всі ті люди, які робили все можливе, борючись з тими величезними імперіями. Але в підсумку ми маємо сьогодні незалежність України, але величезною ціною, це треба пам'ятати. Зараз відбувається війна повномасштабна з Російською Федерацією. Ми платимо дуже велику ціну за нашу гідність і незалежність. Михайло, вам не здається, це тому, що ці революції, дві попередні, до кінця не були доведені. Ви кажете, ми мали якісь преференції, ми отримали. Але ви керівництво не змінювали. По великому рахунку, ми трішки перемістили деяких людей, деякі люди, які прагнули владу, ми їм цю владу дали, а по великому рахунку в дуже багатьох структурах сиділи проросійські особи. Це по-перше, люстрації так і не зробили. Ну, Дворська колись кричала, що якщо ви не зробите ці люстрації, то нічого не буде. Це по-перше. По-друге, подивіться, і перша, і друга революція, все-таки вона дуже роз'єднала Україну. Будемо з вами відверті. Я вам скажу, друге, давайте після, що у нас вийшло після революції? Ми здобули те, що хотіли здобути. Але не забуваємо, що біля нас у той пропагандистський сусід, який вів пропаганду проти кожного українця. І наративи українців, де шукали маленьку слабинку, весь час йшло. Ющенко поганий, Ющенко за слабий, Ющенко після помаранчевої революції. От дивіться то. І всюди ж всередині також сиділи ці консерви, які також підривали цю віру в те, що ми робили це. Так само і тут. Після революції гідності почались наративи. В тому-то, знову ж, російські консерви почали казати, а дивіться, в Україні то не там, а там крадуть, а там заробляють, а там на тому. Але звідки? Знову ж, ішла звідти ж ця пропаганда. Тобто, і це нам завжди йшло на, через засоби масової інформації, через інтернет, через йшло на людям. І, ах, в дійсності, той, дивись, там нажився, а там вкрав, а там то. І ці наративи почали людей трохи, як ви кажете, замбувати. Я з вами цілком згідний, бо дивіться, що робить Росія. Чому ми дивуємося, що Росія мала такий великий вплив на українську державу і на роз'єднання суспільства? Якщо Росія сьогодні викривляє війну в Україні і звинувачує в багатьох злочинах
тих, яких немає, українців. А звідки ці розп'яті хлопчики на хрестах? І так само, це ж було після цих двох революцій. А слухайте, історії про двох рабів, що кожен українець хоче мати два раба. Добре, Михайло, чому ми не боролися після цього? Ми боролися інформаційно. Але я перепрошую, ми програвали інформаційну війну в зв'язку з тим, що, можливо, недофінансовано було оця боротьба інформаційна. Можливо, ми не вміли правильно це зробити. Але я вам ще раз кажу, дивіться, який колосальний має вплив Російська Федерація зараз на багато країн в світі, як вони викривляють інформацію. Тобто вони вкладають десятки мільярдів у пропаганду і десятки мільярдів у те, щоб пустити блудом світ. Спецслужби їхні в цьому напрямку працюють. Зараз я вважаю, що під час повномасштабної війни саме в інформаційному полі виграє Україна. Бо сотні держав допомагають Україні. Нам допомагають великою кількістю зброї, без якої нам би було дуже важко. Нам допомагають фінансами, без яких наша економіка також би зараз не знати, чи змогла би справитися. Нам реально, щиро допомагають. Помагають пощиро через те, що ми перемогли у інформаційній війні. Ми показуємо світу справжнє лице Росії. Так, ми маємо шалену трагедію в Бучі і по всіх тих містах, де була окупація Російської Федерації. Але світ, коли це бачить, вони всі шоковані, вони вірять, що в 2022 році такі речі можуть творити люди. А Росія це хотіла це подати як інсценування. Знову так, ж інсценування, але їм не вдається. Знову американці, знову тільки американці. Я згідна, що тепер зовсім все по-іншому. По-перше, у нас дуже великі, колосальні зв'язки з іноземними журналістами. Так. Тепер вони сюди приїжджають, самі знімають, показують нон-стопом у себе. Ви подивіться, кількість керівників інших держав, вищого керівництва інших держав, послів, відвідує українську державу. Подивіться, як вони сприймають українців. Ви подивіться, наскільки важлива думка українців, коли президент України виступає по їхніх вищих органах. Так, Михайло, якою ціною це все нам вдалося, розумієте? Я перепрошую, я з вами цілком і категорично згідний, що революція роз'єднувала суспільство. Я вам більше скажу, якщо би не відбулася революція, то української держави, як такої, могло би не бути. Тому що, давайте так, вони знищили українську армію. Вони робили все для того, щоб понизити прихильність людей до правоохоронних органів. Тобто вони знищували середини в наші ці всі елементи. Вони знищили наші правоохоронні органи і служби з тою метою, щоб ми не були боєздатні. Відповідно, їм ще залишалося угнітити всіх тих людей, які хочуть добра своїй державі, над чим вони класно працювали, тому що вони садили велику кількість людей в тюрми, переслідували, арештовували, робили з нас фактично Білорусію, намагалися зліпити з нас Білорусію, але їм цього не вдалося. І якщо б не відбулася революція, повірте мені, вони би російськими танками до нас зайшли, але проти тих танків вже просто не було би кому стати. Я хочу, тому, Михайло, якби не революція, української держави вже би не було. А до речі, чому тоді танки не вийшли? Я, Михайло, хочу доповнити. Нас під час революції з ним разом вже лякали і ходили, що нас, ну, і були списки складені, ми знаємо про ці списки, які були в СБУ складені, що вже там по порядку, кого брати, які сім'ї вивозити на Схід і так далі, наче на Сибір. І що нас, ми з Михайлом жартували, нічого, будемо сидіти в одній кармі шашки грати. Правда було таке? Ми, бо нас також залякували, ходили, та нащо тобі це було революції, нащо тобі то, для чого ти вже, я мав тоді 50 років, вони були значно малі, молодші, та, і нащо ти оцими малишами йдеш, а ти це? А я кажу, я не можу сидіти. Я мушу, тому що я тоді, працюючи молодіжним фактично лідером в управлінні молоді міськвиконкому, я є з молоді напереді. І я кажу, я мушу там бути. І я буду з ними. Я маю поставлений голос, я буду готувати той Майдан. Я маю що людям сказати, що на Майдані. І нас, правда, було такі речі, що нас, і тому не треба, і нас не роз'єднювало. Ми навпаки хотіли об'єднати. Роз'єднювало якраз ці російські наративи, що Схід, пам'ятаєте ту карту 2004 року? На це все була робота спецслужб Росії. І дотепер наші люди, які приїжджають сюди, вони кажуть, я не можу говорити на українській. Я їм кажу, говоріть як будь. Ви знаєте, говоріть, старайтеся. Я вам теж дещо скажу. Дивіться, от у нас теж зараз дуже багато сюди в студії приходять людей з Луганська, з Донецька. І вони згадують, коли туди зайшли, вони кажуть, ми вас чекали.
Там же ж не всі чекають російський мір, да? Хтось чекав і українців. І каже, один раз приїхала Тимошенко, виїхала і все. І каже, коли ви побачили, що нас просто кинули, вони зрозуміли, що вони повинні себе рятувати. І дуже багато людей, ми знаємо, тоді в тих роках теж почали переїжджати з Луганська і з Донецька сюди. Розумієте? Тобто все рівно якось оцей от розподіл був. Ми, добре, там йшла пропаганда російська. А чому з нашого боку туди не йшла така потужна дивіться, пропаганда? Все дуже просто. Знову, то не ні. Там йшла пропаганда. А люди, яких українці обирали свою владою, вони її робили цей розкол. Тому що в нас не відбулася люстрація після того, як ми здобули незалежність. І, відповідно, їхні ті всі клерки, чиновники, агентура. Комуністи бувші старі. Та нас Верховна Рада складалася, більшість в Верховній Раді була з більшості з комуністичної. Червоні те, що вони, були в українському парламенті, там тільки була назва український парламент, Українська Верховна Рада України. Але по своєму наповненню там були перешиванці у своїй більшості. Це були справжні комуністи, які не бажали добра Україні, але під розуміючи, що ми не можемо дати не бути російською частинкою, то нас нібито відпустили на далеку відстань. Чому? Тому що люстрація, я перепрошую, буквально два слова, люстрація не відбулася. Замість того, щоб не дати можливості їм бути при владі, українці далі їх обирали. Вони перемальовувалися. Коли стали непопулярні комуністи, вони перемалювалися в інші політичні сили. А потім що відбувалося в українській політиці? Вони, само собою, стали дуже заможні. Поруч з ними виховалися цілі олігархічні клани. Поруч з ними групіровки цілі мафіозні, сильні, потужні стали. І, звичайно, стало українцям важко. А ще дуже класна думка навіювалася людям. Я ніколи цю думку не забуду, вона завжди є. А нащо йти на вибори? Завжди виберемо і так тих самих. Відповідно, порядна людина дуже часто махала рукою, не йшла на вибори. Менш порядна могла взяти гроші за голос або з інших причин взяти гроші, що є так само злочин. А відповідно, ми, обираючи собі владу, постійно обирали собі менш гідну, ніж ту, яку би могли мати. Якщо б відбулася люстрація, повірте мені, були б обрані молодші люди, менш досвідчені, але їхні помилки були б меншу шкоду нанесли українській державі, ніж ту, яку зробили ці злочинці. Ну і зараз дивіться, що відбувається. Відбулася революція одна, друга. Революція на граніті ще відбулася. В нас вже йде 8, майже 9 років війна. І тепер що ми маємо? От навіть елементарно недавно обирали керівника Олімпійського комітету і склад президії. І кого туди обирали? Шуфрича. А вибачте мені, всі так захоплюються паном Шевченком, що він на знак протесту вийшов з того комітету. Але знову ж таки, пан Шевченко, він, хоч при великій повазі його спортивним здобуткам, він пов'язаний був з тими негативними політичними силами, проти яких він нібито по протесті висловлює. Він з пані Королевською балотувався до Верховної Ради України, щоб на його спортивному ім'ї проросійська сила зайшла в Верховну Раду України. Хіба це не правда? Нас завжди використовували наших відомих зірок спорту та естради для того, щоб на їхніх плечах зайти негідникам до Верховної Ради України. Також центральні канали. Це основне зло, яке у нас було. Центральні канали, на жаль, належали чи належать олігархам, які завжди диктували редакційну політику каналам. І коли відбувалася революція Помаранчева, що робив канал «Один президент»? Вони вибачення просили у українців і обіцяли більше ніколи не маніпулювати українцями. Було таке? Було. Бо вони казали, що там наколоті апельсини і все інше. Ну, було ж таке? Було. Там такий ще був пан одіозний, забув його прізвище. Він так поважно сидів у студії і давав велику аналітику по тому, що відбувається в Україні. Лив воду на млин Партії регіонів. Відбулася революція гідності, а канали далі почали формувати думку українців. І до влади так само обиралися через центральні канали велика кількість негідників. Тому я закликаю людей більше реально розвиватися, читати, здобувати освіту. Війна закінчиться нашою перемогою, я в це свято вірю. Але найкраще, що, і що ми можемо зробити, це допомогти нашим дітям здобувати освіту, щоб вони могли аналітично мислити і щоб їх не так легко було шукати, щоб вони реально самі здобували вищу освіту, щоб вони самі здобували професіонали своїй спеціальності, щоб вони самі ставали депутатами. А основне, щоб вони не вірили в те, що їм тільки скажуть, а могли все-таки аналіз проводити і на основі того аналізу робити правильні висновки. Я вважаю, що велике в нас буде майбутнє української держави після перемоги, але все тільки в наших руках, бо ми не маємо зупинитися на перемозі у війні. Ми маємо взяти відповідальність у свої руки і змінювати країну, починаючи зі змін в собі. Я би хотів ще доповнити трошки. Я хотів би сказати, я пам'ятаю початок 90-х наші культурні виїзди на схід.
на Козаччину, на Запоріжжя, на Донеччину. Наші цілі групи, автобуси, ми їхали на схід з українською піснею, з українською пропагандою, з українською газетою. Ми скільки потягів дітей і шкіл прийняли в Івано-Франківській області тільки на Різдво або на Великдень. Всі це пам'ятають. Я пам'ятаю, як приїхав три потяги, ми зустрічали на вокзалі, розподілили по цілій області дітей, а дівчинка з Донецька казала, я не поїду к этим бандеровцям жити. А пізніше каже, почекай, поживи 5 днів чи 6 днів. Пізніше я її зустрів, вона каже, я не хочу звідси їхати, вже на українській мові. Я не хочу, як вам гарно, як вас добре, як вас ця колядка. Ми це робили. А через це в 2005-2006 році. А в 2014-му ці самі діти, їм було вже не діти, вони казали, я, там всі бандеровці, і я не хочу жити в Україні, я хочу до Росії. А знаєте, що така цікава думка? Але ми це робили, ми це постійно робили. Ми зустрічалися, в нас побратими, пам'ятаєте, Донецьк і Івано-Франківськ. Ми товаришували театрами, балетні школи, але це все було. І ми тут їм показували. То, що ми могли робити, ми робили. Але я вам ще більше скажу. Ви кажете про об'єднання, роз'єднання суспільства. Та під час революції в столиці України впав пам'ятник Леніну. No. Згадайте собі. Да. Після того, я перепрошую, після того по Україні більше тисячі пам'ятників впало. А я пам'ятаю той день 8 грудня. Аж тепер стоє питання про пам'ятник Катерині в Одесі, яка знищила українське... Вже знято питання. Ну, але вибачте, аж тепер, коли повномасштабна війна, вісім років великої війни, ну, фактично, без повномасштабної, а великої, на сході України, анексія Криму, а у нас пам'ятник Катерині в Одесі. Ну, не може українська держава бути сильною, могутньою, коли в нас тим, хто знищив українську державу, хто знищив українське козацтво, стоять пам'ятники. І ще є дискусії у суспільстві, а правильно чи неправильно, а хто що заснував? Ну, люди, ви розумієте? Так, легко це розуміти, коли це вже відбувається. Але коли ти їдеш на акції протестні в столицю України, а пам'ятник охороняє українська поліція Леніну, коли ти йдеш на заходи по визнанню української повстанської армії, яка боролася за незалежність України, і аж тепер, у 2022 році, вже суспільство українське сприймає і розуміє, за що боролася УПА, і з погляду тих подій, які зараз відбуваються і на сході, і в центрі України, вже немає ніяких непорозумінь. Всі зрозуміли собі, ага, УПА боролася з цим самим загарбником, який вчора гвалтував українців, який вчора в Сибір вивозив українців. Те все, що робить сьогодні Російська Федерація. Скільки українців зараз вивезли за кордон? Скільки українських дітей вони вкрали? Яка доля цих людей? Ви розумієте? Це те, що відбувалося раніше, чи те, що відбувалося в Бучі? Власне, при Карпатті. Ми маємо дерев'яний лаз. Мені ще прикро, коли ви кажете, як може бути. Коли ми їдемо у дерев'яний лаз на Зелені свята, де знищена колосальна кількість українців. На коли їх перепоховували, там було 500 000 людей з області. А тепер щороку там 40-50 людей, 60 – це наше відношення до пам'яті. А там би мали бути батьки, прийти з дітьми, якщо не на Зелені свята, то любий інший час поїхати, почитати про тих людей, почитати про ті звірства, які робила Росія, для того, щоб їхні діти не слухали російський шансон, щоб їхні діти не слухали російську музику, щоб діти не росли під російські комедії і всі інші речі, щоб вони розуміли, це є ті ж самі предки у тих НКВДистів, які вчора знищили наших друзів, родичів, дідів, бабусів. Поїхавши до Дем'яний Лаз, ми зрозуміємо, що те все, що відбувається зараз на Сході, чи в центрі України, чи під столицею України відбулося, нічого нового не сталося. Це їхня натура азійська. Там нічого немає слов'янського. Вони прикидаються слов'янами. Пане Михайло, я з вами стосовно згідна. І я розумію, що тема, звичайно, наша не на півгодини. У мене до вас ще є було кілька питань. Але наразі ми вже з вами навіть прямий ефір перетягнули на 6 хвилин. Я щиро дякую вам. Я дуже перепрошую. Я щиро дякую, що ви прийшли. Він мені не дав майже сказати нічого. Дякую за те, що ви робили і робите. Велике вам спасибі. Я щиро дякую всім, хто з нами був протягом цих півгодини. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною. Дві фрази ти...